від згуртованої громади до квітучої України. Наш народ має багату культуру, величезний скарб якої складається з цінностей, надбаних багатьма поколіннями. Отож, створення патріотичного життєвого простору, духовного творчого середовища для нас та наших дітей – справа честі. 16 та 17 серпня на території міжшкільного навчально-виробничого комбінату відбувся фестиваль «Козацька варта». Головна мета – залучити громаду до створення дитячого козацького табору, які зараз функціонують по всій Україні. Я вважаю, що ми повинні обов'язково на Бориспільщині мати свій табір, щоб діти могли на декілька тижнів виїхати в природу за місто, де б з ними могли позайматися прекрасно козацьким гартом, підняти козацький український дух, вивчити історію нашого міста Бориспільщини, вивчити пісень козацьких, навчитись декоративно-прикладним ремеслам. Свій задум Людмила Кущ донесла за місяць до його реалізації. Небайдужі ідею послухали і вирішили – майбутній табір повинен існувати. Співорганізаторами фестивалю виступили люди різних професій і уподобань. Майстри декоративно-прикладного мистецтва, художники, психологи, педагоги, ентузіасти. Ми тут приїхали для того, щоб в першу чергу привітати вас святом сьогоднішнім, яке започатковується, я надіюсь, воно буде у вас регулярним. І приїхали для того, щоб потрібно працювати нам на відродження нашої духовної української традиції, в тому числі і української традиції козацтва. Питання організації майбутнього фестивалю, створеного громадою, обговорювалося потайки. Міський голова про захід дізнався за тиждень до його проведення. Анатолій Федорчук оперативно провів нараду і надав необхідну допомогу. Якщо ми будемо єдиною згуртованою громадою, якщо ми не будемо шукати ворогів, якщо ми будемо поділяти думку один одного, дискутувати мирно, і от тоді Україна буде непереможна. І я можу сказати одне, що козацька варта, фестиваль буде жити, тому що він створений і організований не по вказівці зверху, а він саме створений і організований такими людьми, які стоять за моєю спиною. Дякую, Людмила Володимирівна, вам. Не назвали ще і Володимира Григоровича, який там стоїть скромно чомусь. Це теж патріот нашого міста, нашої держави. Відкривали захід тулумбаси та колона мотоциклістів клубу «Славутич» з державними прапорами. Керівник Василь Пархоменко. Кожен з присутніх міг обирати для себе маршрут розваг. На території фестивалю діяли такі майданчики, як місто майстрів, де можна було познайомитися з українськими традиційними ремеслами, взяти участь у виготовленні ляльок-мотанок, писанок, витинанок. Живиця розкрив суть здорового і правильного харчування. Познайомив із технологією приготування живого хліба та духмяних трав'яних чаїв. Територія здоров'я запропонував лекції, семінари, майстер-класи з оздоровлення душі і тіла, дитячий майданчик розваги для дітей. Я дивлюся, тут дуже багато різних малюнків. А що ти малюєш? Аеропорт. А чому аеропорт? Що я люблю літаки. Фестиваль під гаслом миру і добра був спрямований не лише на створення козацького табору. Сьогодні цей фестиваль організували для того, щоб об'єднати нашу громаду навколо ідеї. А оскільки час воєнний, складний, то паралельно ми вирішили допомогти нашим військовим АТО. Наш сьогоднішній фестиваль дійсно згуртовує громаду, пропагандує українські традиції, але також буде спрямований на те, щоб підтримати наших бориспільських героїв. Пізніше тут буде ярмарок, а також буде продаж цікавої продукції, де кожен зможе запропонувати свою ціну. Я ще раз наголошую, що кошти, зібрані сьогодні на сьогоднішньому фестивалі, підуть в зону АТО для наших бориспільських героїв. Тому якщо ви сьогодні не байдужі, будь ласка, це особисто моє прохання, тому що в мене, я впевнений, і у вас, можливо, також є багато друзів, знайомих, колег, які знаходяться в цій зоні. Тому кожна гривня сьогодні – це маленький крок до незалежності нашої України. Збір коштів на фестивалі відбувався за рахунок спеціальних скриньок. До благодійної справи долучилися учасниці проєкту «Старледі», які виступили волонтерами. Дівчинка, вона повинна бути не тільки красива внешне, але й красива внутрішньо. Вона повинна вміти віддати ту красоту внутрі свого серця, яка є, і подарити її окружаючим людям. Ми є українками, ми є патріотами своєї держави. І залишатись бездушими в такий час ми просто не можемо. І кожна допомога
допомога, кожен маленький вклад – це дуже вагомо для наших солдатів. На території вільної від алкоголю і тютюну проводилися майстер-класи, виставки, книжковий світ, лекції, семінари, ігри, конкурси, розваги, пригощання кашею, цілющим чаєм, кулішем і виступи творчих колективів. Наїхали чужі люди сивими конями, та й забрали дівчиноньку з чорними бровами, та й забрали дівчиноньку з чорними. Лучше було б не любить, а ще краще, та й не знати, чи тепер, забувать. Лучше було б, не ходить, лучше було б не любить, а ще краще, та й не знати, чи тепер, забувать. Лучше було б, не ходить, лучше було б не любить, а ще краще, та й не знати, чи тепер, забувать. Територія, на якій з 1 вересня функціонуватиме вечірня школа, перетворилася на центр народної культури. Маленький Матвій прийшов з мамою на фестиваль, щоб побачити справжніх козаків. Були концерти з козаками, але не було такого фестивалю у нас. Перший раз в Борисполі. А який рівень організації, підготовка? Хороший. Ми тільки прийшли, все ще не побачили, але малому подобається і нам подобається. Інформація про те, що у Борисполі відбудеться фестиваль в народних традиціях, перетнула межі міста. Учасники творчого об'єднання «Джерела» громадського об'єднання майстрів Київщини «Український устрій» стали співорганізаторами козацької варти. Заради дійства, яке відбулося у місті, майстри приїхали з Києва, Василькова, Гостомеля, Бучі, Полтави. Акцент сьогоднішнього свята – це об'єднання, громади. Діточок, дорослих, літніх людей, які, ну, зрештою, ми живемо своє українське життя, і ми повинні бути високі, горді того, що ми є українці. Ми повинні радіти з того, що ми живемо на такій Богом даній прекрасній, багатій землі. І ми повинні рятувати нашу землю. Хлопці її рятують там, а ми її тут уквітчуємо своєю творчістю, своєю чистотою і своєю світлістю розуму, душі і серця. Благородна справа по створенню козацького табору і фінансової допомоги героям в зоні АТО знайшла місце у душах гостей фестивалю. За рахунок символічних скриньок, благодійних аукціону і ярмарку вдалося зібрати більше 8 тисяч гривень.
Але найголовніше, що організатори створили патріотичний життєвий простір, духовне творче середовище для дорослих та дітей. Від згуртованої громади до квітучої України. Україна – рідний край, поле річка Синікай. Любостежкою йди, тут живе моє йти. Нехай цей дзвін чистоти, любові, об'єднання б'є у всі дзвони по всій Україні і скликає нас до одного родинного спільного кола, українського кола. Тетяна Підгурська, Юрій Юрченко, «Тема тижня», телеканал «Бориспіль».